Слотокін. Королівський сезон починається. Цікаво, чи відав цей новітній підручник пропаганди історії. Історія з Сергієвим Посадом і з Оленігорським Горняком з відсилкою до крейсера «Москва». Тут питання, звісно, залишиться поки відкритим, але тим не менше. Якось, мені здається, по-перше, ми мало уваги приділили Оленігорському Горняку, тому що якось він дуже дивно називається, але виявляється, що це був один із найбільших після «Москви», тому, відповідно, подякувати в чергове треба отим невідомим, дуже добрим безпілотникам, які то зробили. Ну і, відповідно, щось вчора сталося в Сергієвом Посаді, але традиційно всі починають шукати візитку Яраша, щоб пояснити, що, значить, диверсійні групи працюють глибоко в тилу. Ні, наш, звісно, Кирило Буданов постійно розказує про те, що в сусідньому кабінеті від Путіна сидить хтось, хто допомагає Україні. Але я не думаю, що це саме він пішов підривати Сергієв Посад. По-перше, Оленігорський Горняк звучить так, як і потрібно для Росії, тому що в Росії русський язик – це іноземна мова. Вони виглядають дивно, я маю на увазі, з точки зору користування своєю ж мовою. І тому дають такі от дивні назви. І, в принципі, мені здається, що акваторія Чорного моря поступово перестає бути акваторією, де є певне домінування Росії, і його не буде. І про це президент України вже сказав, відповідно, що якщо Росія буде продовжувати атакувати наші портові, скажімо так, і зернові термінали, то, відповідно, залишиться по фіналу цієї війни без Чорноморського флоту. Хоча я думаю, що вона, в принципі, залишиться без флоту, незалежно від того, що вже відбувається. Чому? Тому що Росія має програти, але програти має при тому ефектно. Тобто має втратити практично всю свою боєздатність, ну, тобто залишитись без військової спроможності на певний період. І це буде дуже добре для світу в цілому. Тоді можна буде переформатувати все, що треба переформатувати. З точки зору того, що відбувається на території Росії, підриви і так далі, ми ж з вами вже неодноразово обговорювали це, що при такій інтенсивності війни, відповідно, війна, Україна якби програла в три дні, то тоді, да, Росія б не побачила б цієї війни на своїй території. Сьогодні очевидно, що вся ця війна буде на території Російської Федерації. Тобто це буде хаотичний процес, поступово збільшуватись кількість таких Сергієвих посадів, да, і так далі. Відповідно, це було абсолютно конкретне військове виробництво. Ще раз підкреслю, абсолютно конкретне військове. Це навіть не оптика, це снаряд, звичайний снаряд, це ракети певні і так далі, тому подібне. Це все підірвалось. І, безумовно, я хочу тут сказати, що українські спецслужби і ГУР, і СБУ достатньо ефектну мережу мають в Росії, можуть цією мережею ефектно користуватись. І я думаю, що, знову ж таки, ще раз підкреслю, кількість інцидентів буде зростати. В тому числі буде зростати кількість атак безпілотниками. Ви вже щоночі бачите, що туди заходять все більше і більше безпілотників. Зрозуміло, що сьогодні відпрацьовується система ПВО, вивчається це все, робиться така розвідка собі, да, і поступово ефективність цих ударів буде збільшуватись. Чому? Це не встановлені безпілотники. Давайте відразу скажемо, що Україна не воює на території Росії. Я думала, це шахеди повертаються назад, ні? Безумовно, на території Росії воює сама Росія і буде збільшувати війну Росії проти Росії. Тобто вона сама себе знищить, це однозначно. І ми тільки можемо з вами додатково давати консультативні послуги людям, які говорять про те, а як треба знищити росіянами Росію. Не більше, але й не менше з тим. І цим саме опікується наші розвідки і так далі, і тому подібне. Ви знаєте, це ж об'єктивно. І зараз я перейду до головного. От щодо хроніки війни, це ж є ключова ціль, в тому числі ключова ціль правильного фіналу цієї війни. Тому що не можна дозволяти Росії, як це зробив Радянський Союз, який повністю написав фіктивну історію до воєнного часу, перед Другою світовою війною, фіктивну історію Другої світової і фіктивну історію після воєнного часу, і фіктивну історію Радянського Союзу. І тому Радянський Союз не пішов на той же спецтрибунал. І так далі, і тому подібне. І це привело до величезної кількості інших воєн регіональних. І привело до величезної кількості проблем у багатьох людей. І так далі. От для того, щоб цього не було, треба буде написати об'єктивну хроніку війни.
А це можна буде зробити тільки, коли Росія програє. І тоді буде чітко прописано все, що стосується і Москви, і Путіна, і, відповідно, мятежа Пригожина. І, відповідно, що, наприклад, за мятеж Пригожина додатковий там бюджет дають, да, ну, за те, що він там обнулив репутацію, вбив пілотів воєнним маршем, пройшовся від Ростова до Москви. Він за це отримає додаткові державні замовлення, так, з певною там репресією на початку, тому що, ну, там, Путіну вийти зі свого кокону, в якому він переживає страх. Ну, це ж людина, яка боєвозлива. Він періодично навіть не в бункері сидить, а в нього в бункері ще є такий кокон. Він туди заходить і там певний там час сидить і звідти по телефону щось говорить. Так от, щоб пережити цей страх, він, безумовно, певні репресії щодо Пригожина там відповідно надав наказ зробити. Але після цього, як з'ясувалось, він абсолютно така кукольного типу, да, лідер. І, безумовно, Пригожин сьогодні почуває себе як пахан, який може Путіну там щось вказувати. І в той же час паралельно люди, які пишуть антивоєнні просто лозунги і виходять там в пікети поодинокі, такі як той же Карамурза, вони отримують, наприклад, 25 років ув'язнення і так далі. Що говорить про практично повністю зламану державну машину в Росії. І я ж про що й говорю. От виходячи з того, що робить Мединський, що робить Пригожин, які судові процеси ми маємо, що говорить Путін, що існують такі суб'єктини, як Захарова. От чому ця країна має перестати в такому вигляді існувати? Ну, ви ж не можете серйозно вважати, що ці люди мають отримати стратегічне право існувати там 5, 10, 20 років і оцю свою маячню продовжувати масштабувати. Ну, треба з цим закінчувати.